Тисячі ортодоксальних євреїв вийшли на протест в Єрусалимі проти служби в ізраїльській армії. Демонстранти заблокували територію навколо автовокзалу, який слугує головним в'їздом до міста. Поліція розганяла їх за допомогою газу, заарештували 10 мігрантів. Місяць тому Верховний суд Ізраїлю скасував закон, який раніше дозволяв не йти до армії із релігійних міркувань.